У Польщі та Болгарії вже знайшли альтернативу російському газу після того, як Кремль призупинив постачання газу цим країнам через їхню відмову від розрахунку в рублях. У свою чергу, в уряді Німеччини кажуть, Москва більше не є надійним партнером в довгостроковій перспективі, тож закупівлю газу скорочуватимуть. Варшава більше не збирається купувати російський газ в країни-агресорки, повідомив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. За його словами, наразі сховища Польщі заповнені на 78% завдяки імпорту з півночі, півдня та заходу, а також власному видобутку. Завдяки нашим діям Польщі з осені взагалі не буде потрібен російський газ, але ми також розберемося з цим шантажем, з цим пістолетом біля скроні, щоб поляки цього не відчули. Ми не тільки не піддамося цьому шантажу, але хочу запевнити своїх співвітчизників, що дії Путіна і Кремля не вплинуть на домогосподарства чи ситуацію у Польщі. Після припинення постачання природного газу з Росії Польща може замінити його енергоносіями з країн Азії, повідомили у Білому домі, а Болгарія отримувати газ із Греції. Схему постачання обговорили прем'єр-міністр Греції Кіріакос Моцітакіс та його болгарський колега Кирил Петков. Останній підтвердив, Болгарія і надалі підтримуватиме Україну, незважаючи на демарші Кремля. Нагадаю, раніше Путін заявив, що недружні країни повинні платити за газ в рублях, і ця вимога була розцінена західними країнами як спроба зміцнити російську валюту в умовах західних санкцій. Болгарія у відповідь погрожує припинити транзит російського газу до Сербії та Угорщини. Призупинення постачання газу «Газпромом» – грубе порушення договору та шантаж з використанням третіх осіб, що не гарантує ні поставок, ні повернення наших грошей. Ми не піддамося такому рекету. Водночас Німеччина, яка є найбільшим споживачем російського газу, після припинення постачання блакитного палива Болгарії та Польщі, більше не вважає Росію надійним партнером, заявив представник уряду ФРН Штефен Хебештрайт. За його словами, дії Росії продемонстрували, що на неї не можна покладатися в довгостроковій перспективі. В свою чергу, міністр економіки та віце-канцлер Німеччини Роберт Габек заявив, що ФРН готова відмовитися від російської нафти найближчими днями. Ми не беззахисні, коли енергія використовується як зброя. Потрібна диверсифікація енергетичної інфраструктури, оновлення, що базується на відновлювальній енергетиці та економічному споживанні. Нині така ситуація, коли федеральний уряд повинен готуватися до всіх сценаріїв. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пообіцяла негайну, єдину та скоординовану відповідь Європи на дії «Газпрому». І Польща, і Болгарія зараз отримують газ від своїх сусідів по ЄС. І це, перш за все, свідчить про величезну солідарність між нами. Але це також показує ефективність наших інвестицій в інтерконектори та газову інфраструктуру. Президентка Єврокомісії повідомила, що Франція, яка головує у Раді ЄС, має намір якомога швидше скликати засідання міністрів енергетики для обговорення шляхів протидії російському газовому шантажу. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.